Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо з вами працювати у цій студії. Підніматимемо актуальні теми, які стосуються як України, так і світу. Вже готовий вітати у нашій студії гості цієї години. Це Віктор Чумак, народний депутат України, позафракційний. Я вас вітаю. Доброго дня. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Одразу перейдемо до головної теми. Генпрокуратура України не підтверджує і не спростовує справжність тексту вироку суду щодо спецконфіскації суми $1,5 мільярди оточення Віктора Януковича. Про це сказав заступник генпрокурора Євген Єнін. Давайте послухаємо. Наразі ми не можемо ані спростувати, ані підтвердити той документ, який було оприлюднено в результаті розслідування Аль-Джазіри. Звертаю вашу увагу, що оприлюднений документ не містить ані підписів, ані печатки, ані унікального судового номеру. Нашому слідству відомо набагато більше, ніж показано у фільмі, ніж оприлюднено у статті Аль-Джазіри. Але на сьогоднішній день в інтересах слідства ми не можемо розказати прямо це все зараз в онлайн-режимі. Хотів би привернути увагу, що жоден злочин в світі, тим більше коли йдеться про тяжкі злочини, злочини у фінансовій сфері, не було розслідувано або розкрито в режимі онлайн. Телеканал Аль-Джазіра опублікував рішення Краматорського райсуду, у якому описана схема виведення з України $1,5 мільярди оточенням екс-президента Віктора Януковича. Зокрема, журналістів зацікавив той факт, що рішення суду було засекречене. Нині документ опублікований на сайті видання «Українська правда». Його колектив отримав від телеканалу Аль-Джазіра. Гриф «Цілком таємно» на документ поставив генпрокурор Юрій Луценко, пише «Українська правда». Пане Вікторе, набуло неабиякого розголосу ця журналістське розслідування телеканалу Аль-Джазіра. Спочатку загально хочеться почути ваш коментар стосовно того, як ви оцінюєте це розслідування загалом. Що вас там можливо здобуло? Давайте трохи відмотаємо назад. Давайте відмотаємо назад. Для мене було дивне, по-перше, засекречення цього вироку Краматорського суда у справі про спецконфіскацію певних коштів з певних там офшорних рахунків. Тим більше, що там фігурувало одне і те ж прізвище, яке було, в принципі, крім вироку оцього Краматорського суда, яке фігурувало ще раніше, в вироку, який був дуже пов'язаний з Курченко. Це прізвище Кашкіна, пана Кашкіна. Людина, яка там абсолютно не мала жодного відношення до будь-якого бізнесу Кашкіна, була таким собі фунтом, який сидів при необхідності підписував фінансові документи. І тут ситуація така, що зразу спочатку стало так би мовити сумнівно. Чому? Навіщо засекречувати ці дані, коли засекречення даних відбувається тільки тоді, коли треба убезпечити безпеку осіб, які беруть участь в кримінальному судочинстві, в основному секрети там. Кого? Кашкіна. Вже про це знають. Частково цей вирок теж попав перед тим, як його засекретили, в пресу. Частково він теж був в пресі. І тому, якщо співставити ту частинку, яка була з печатками, з унікальним номером і з усім іншим, яка попала в пресу з самого початку, з тим, який зараз оприлюднено Аль-Джазіра, то видно, що це автентичний текст. Більше того, з тим текстом працювала там і редакція «Української правди», і Центр протидії корупції, які говорять, що це автентичний текст. Тому виникає питання, навіщо було його засекречувати. Пане Вікторе, ми ще повернемось до цієї теми. Зараз оперативно до нашого ефіру долучимо Дарину Калинюк, виконавчого директора Центру протидії корупції. Пані Дарино, вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Пані Дарино, розкажіть, будь ласка, згідно з аналізом цих документів, $1,5 мільярди повернули державі. Але як це можна проконтролювати, ваша думка? Що проконтролювати? Саме процес повернення цих коштів, і чи справді їх повернули і взагалі? Їх, де-факто, вони в бюджеті, але ненадовго. Тому що численні процесуальні порушення, які допустив Генеральний прокурор і його підопічні в цій конфіскації, дають дуже залізні аргументи для офшорок Януковича, які вже насправді не є офшорками Януковича, оскаржити таку конфіскацію в іноземних судах.
Це займе час, але це станеться. І як тільки буде рішення, наприклад, Європейського суду з прав людини про те, що дійсно права цих офшорок на справедливе судочинство, правосуддя було порушене, бо вони не знали навіть взагалі про судовий процес, не мали доступ до секретного рішення, то Україні доведеться повертати назад офшоркам ці $1,5 мільярда. Чому ніхто не затриманий і не притягнений до відповідальності, знову ж таки, згадуючи ось це розслідування Аль-Джазіри? Бо до відповідальності треба притягати генерального прокурора і його підопічних, які цим секретним вироком прикрили бездіяльність Генеральної прокуратури, яка 3 роки витратила на те, щоб звести докупи просто публічно доступну інформацію. Прокурори не досліджували і не розслідували роль високопосадовців колишньої і теперішньої влади у легалізації і розкраданні цих $1,5 мільярда. Для того, щоб їх повернути безвозвратно, потрібно дослідити було роль. В першу чергу потрібно було дослідити роль такої компанії, як ICU, компанія Гонтарєвої і Пасенюка, близьких друзів Порошенка. І одна з причин ключових, чому ми вважаємо це рішення було засекречене, це тому, що хотіли приховати роль саме ICU. А там чорним по білому написано, що в листопаді, грудні 2013 року, під час Революції Гідності, компанія ICU купувала на сотні мільйонів доларів цінні папери для офшорок Януковича. Вони, об'єктивно, не могли не знати, кого вони обслуговують. Вони повинні були дослідити джерело походження цих коштів. Чи Генеральна прокуратура запитала менеджмент ICU про те, як вони укладали ці угоди, який вони комплаєнс зробили, як вони робили переговори, чи знали, кому вони надають послуги. Це все питання залишається за межами цього кримінального провадження і вироку суду. Ми не знаємо взагалі, чи були обшуки, були проведені в кампанії. Але логічно, що для неупередженого об'єктивного розслідування, для доведення незаконності походження цих коштів потрібно було провести всі ці слідчі дії. Але не хотілося цього робити, бо близькі друзі Петра Олексійовича Порошенка, напевно, все ж незручно було, все одно треба було конфіскувати якимось чином гроші. І їх конфіскували з порушення численних норм кримінального і кримінального процесуального права. Пані Дарино, а чому в опублікованому тексті немає жодного підпису і печатки? На цьому навіть зауважив і Єнін. Це питання до Аль-Джазіри, тому що вони опублікували текст. Я думаю, що ми не можемо на 100% стверджувати, що це дійсно оригінал рішення. І це зараз складно перевірити, тому що оригінал рішення судового його немає навіть в суді. Воно зараз є тільки в Генерального прокурора, в Генеральній прокуратурі. Як не дивно, але ще в листопаді Генеральна прокуратура отримала ухвалу суду про вилучення всіх оригіналів кримінального провадження, в тому числі і вирок суду, з суду. І тепер це тільки в руках Луценка. І навіть детективи НАБУ не мають доступ до оригіналу. Але із того, що там написано, порівнюючи цей текст з деякими сторінками, які були в пресі, там витяги були в пресі ще в квітні, я можу на 99% стверджувати, що скоріш за все, що це дійсно те рішення. Пані Дарино, і які висновки ви взагалі можете зробити згідно з цим документом? Висновки має чинити незалежне кримінальне провадження. Але вже цього разу стосовно генерального прокурора Костянтина Кулика, який підписував угоду з Кашкіним, також ми готуємо кілька заяв про злочин. Я думаю, що це будуть заяви про злочин в НАБУ, для того, щоб вони перевірили, як взагалі відбувалося зловживання службовим становищем, для того, щоб здійснити цю незаконну конфіскацію і поставити під ризик взагалі ці $1,5 мільярда, і надавши аргумент
офшоркам їх оскаржити за кордоном. В тому числі необхідно дослідити в кінці кінців роль компанії Гонтарєвої в легалізації коштів для офшорок Януковича. Пані Ірино, і останнє питання до вас. От теж ваша узагальнена думка стосовно того, як далі можуть розвиватися події, яких заяв можливо можемо очікувати від Генеральної прокуратури України? Дій? Це дуже просто. Я думаю, що Аль-Джазіра і Центр протидії корупції з Українською правдою, яким ми вчора опублікували наш аналіз цього вироку, ми будемо обвинувачені Генеральною прокуратурою в тому, що ми допомагаємо Януковичу повернути гроші. Тому що це була системна комунікація Генеральним прокурором, більшістю в парламенті, ще навіть до публікації рішень, що всі, хто критикують і ставлять під сумнів ці конфіскації, вони допомагають Януковичу вернути гроші назад. Я думаю, десь така буде позиція Генерального прокурора. Але мені дивно, що вже прийшла доба, а Генеральний прокурор нічого не прокоментував у Фейсбуці на цю тему. Будемо очікувати разом з вами і коментаря Генерального прокурора України у Фейсбуці. Пані Дарино, дякую вам дуже за те, що оперативно вийшли до нас в ефір. Дарина Каленюк, виконавчий директор Центру протидії корупції. Пане Вікторе, почули ось все, що сказала пані Дарина стосовно цього тексту. Так. Але все ж таки, хочеться почути і вашу думку стосовно цього журналістського розслідування, які висновки ви можете зробити, або які думки, або взагалі, що зараз може стати зрозумілим з цього розслідування? Якби ми були абсолютно нормальна, цивілізована країна, що повинні ми були б зробити? По-перше, це повинно було стати предметом вже не журналістського, а повинно було би стати предметом депутатського розслідування, предметом парламентського розслідування. Тому що в рамках парламентського контролю ми повинні були би просто-напросто створити спеціальну групу, тимчасову слідчу комісію якусь, яка би повинна була би взяти на себе, провести парламентське розслідування в рамках парламентського контролю за цим, що відбувалося там з цими вироками. Тому що там є дуже багато дивних збігів. Ну, наприклад, Кашкін і прокурор, який двічі вів справу Кашкіна, який двічі заключав угоду зі слідством, це один той ж самий прокурор АТО пан Кулик. Розумієте? Тобто тут вже говорять про те, що тут може бути змова між особою, яка абсолютно не давала собі звіт, що вона говорить і що вона робить, і що вона взагалі могла робити, які її були повноваження, і тим більше, що це було прямо написано в першому вироку по відношенню до Кашкіна, і особою, яка процесуально керувала цією справою. Тут вже була якась змова. Більше того, пам'ятаєте, колись там генеральний прокурор говорив про те, що НАБУ підняло шум щодо арештованих певних коштів Курченка, коштів Януковича, які вже двічі були арештовані. Пам'ятаєте? Це ж звідси, з цієї ж самої суми, із тих же самих компаній, з тих же самих QuickPay Limited. Абсолютно точно. І тут ситуація така, що ці кошти були заарештовані раніше по іншій справі. Коли виникає питання, що це двічі заарештовані кошти, тоді, якщо ці кошти були двічі заарештовані, і саме ці кошти були передані, саме ця компанія була перепродана Курченка, Аніщенку і Фуксу за матеріалами інших якихось там джерел, які ми знаємо із преси, для того, щоб вони зробили все можливе для того, щоб повернути ці гроші, то ми маємо абсолютно інших вже власників цієї компанії після того, як відбувся цей вирок. Розумієте? І тут ситуація така, що інші власники, а вони будуть визначати себе як добросовісні власники, добросовісні набувачі цих коштів, будуть вимагати ці гроші назад. Ми просто-напросто український платник податків за те, що ми мали дуже серйозний піар з боку президента, дуже серйозний піар-кампанія з боку генерального прокурора, заплатимо свої кошти за те, щоб повернути ці кошти в рамках якихось міжнародних судів. Оце величезна проблема для мене, що з нас ці кошти заберуть. Ніхто не хоче повертати гроші Януковичу. Але питання в тому, що ми з вами заплатимо ці гроші невідомо кому. Фуксу, Аніщенко, невідомо кому. Але тут виникає питання. А може була і змова і далі? Може була змова Аніщенка, Фукса, президента
Луценка про те, що ці гроші будуть саме повернуті через міжнародні суди, через міжнародні процедури. Не сьогодні, але вони ж будуть повернуті там завтра, післязавтра, коли вже президент не буде президентом, генеральний прокурор не буде генеральним прокурором. От. Але з наших карманів повернуть гроші, які можуть поділити між собою. Це повинно було б стати нормальним предметом розслідування, достатньо серйозного парламентського розслідування. Чи відбудеться це? Да навряд чи. Тому що знову парламентська більшість не захоче нічого робити по відношенню до того, що треба провести розслідування. По відношенню до Гонтаревої, до Пасінюка, до Луценка, до Порошенка. Ми мали панамські папери, ми мали райські папери, двічі про невідомі офшорні компанії президента і двічі мовчання. Двічі. Ми мали вже звинувачення Яніщенка в записах, які були президента, і гроші, які були занесені, неодноразово заносилися в парламент за купівлю голосів, в тому числі за голосів за генпрокурора. В тому числі за голосів за генпрокурора. Я думаю, що в принципі генеральний прокурор, якщо б він хотів би просто-напросто, щоб його вважали генпрокурором, повинен був зобов'язаний розслідувати справу, коли Оніщенко говорив, що за голоси за Луценка теж купувалися. Але не розслідується. Але не розслідується. От і все. Це моя думка. Але, вибачте, на жаль, вона в меншості в парламенті. Чи буде якось антикорупційний комітет реагувати на це розслідування Аль-Джазіри? Я думаю, що він повинен був бути таке реагування повинно було бути. Більше того, саме антикорупційний комітет повинен був стати би ініціатором створення такої комісії. На жаль, зараз в антикорупційному нашому комітеті запобігання і протидії корупції більшість, яка належить, більшість комітета належить саме більшості парламенту. Це представники БПП, Народного фронту, Волі народу, Відродження і Опозиційного блоку. Я не думаю, що вони дадуть можливість створити таку групу або вийти з такою ініціативою. І тоді, як можемо надалі очікувати розгортання цих подій після цього опублікування розслідування, заяви, дії? Чи все так само, як і от ви сказали, попередні два скандали, так само будуть Точно так же. Дарина вам чітко сказала, що по великому рахунку будуть заяви про те, що всі, хто зараз критикує рішення Краматорського суду і хто вимагає розслідування щодо повернення грошей в бюджет, грають на руку Януковичу і Росії. Оце буде заява, така буде заява, що всі ці зрадники, які хочуть повернути гроші Януковича. А в принципі ми не зрадники, ці люди, які вимагають розслідування. Ми розуміємо, що ці гроші потім з наших з вами кишень будуть повернуті, а от вже кому, це вже питання. Але не дай Бог, дай Бог, ми все-таки розберемося з цим питанням трохи пізніше, але розберемося. На початку ефіру ви сказали, що засекретили документи, які вже, по суті, були частина відома. Частина була відома. Навіщо це робиться і як можна зрозуміти такий крок? Я точно тепер розумію, що якраз таки засекретили в частині того, що брокером у всіх цих компаніях, тобто купувалися всі ці цінні папери, і всі ці кошти йшли на офшорні компанії за допомогою такої фірми, про яку казала Дарина, це ICU, фірма, яка купувала ОВДП, українські ОВДП за гроші Януковича, яка, в принципі, переводила ці офшорки, яка сьогодні є головною фірмою, яка обслуговує всі фінансові інтереси президента. А чи буде... Тому говорити про те, що президент не знав, що там відбувається, якщо там була Гонтарева, якщо там був Пасінюк, головний фінансист президента, це якось, знаєте, робити, просто закривати очі на очевидні речі. Президент повинен був знати все, що відбувалося тоді, там. Прокуратура повинна була б допитати всіх посадових осіб ICU, кому і як, коли вони все перерахували гроші. Це ж не просто так за пивом збігати і здачу собі залишити, розумієте? От саме через цю ICU компанію за часів Януковича вводилися всі гроші. Чи можемо зараз очікувати, чи навіть можемо сподіватися на те, що буде якесь проведене розслідування стосовно цієї компанії? Сумніваюсь, тому що саме ця фірма, і люди з цієї фірми є основними людьми, які займаються всіма фінансовими проблемами президента. Порошенка, не Януковича. Порошенка. Макар Пасінюк є, так як його називають, головним фінансистом президента Порошенка. Тому я дуже сумніваюся, що по відношенню до цієї фірми будуть якісь проведені розслідування. А що треба зробити для того, щоб було проведено ось це розслідування?
Да нічого, повинна бути просто-напросто політична воля у самого президента сказати, що всі діють в межах закону, в тому числі і генеральний прокурор повинен в кінці кінців прочитати Кримінальний кодекс, зрозуміти, що йому потрібно зробити, створити відповідну слідчу групу, яка повинна розібратися у всіх цих справах. Просто розібратися об'єктивно, а не позакривати всі ці справи, або там просто-напросто намалювати всі ці справи, щоб можна було будь-які гроші підбити під цю справу і конфіскувати все, що можна і не можна. Туди навіть пішли вишки Бойка, гроші за вишки Бойка. Якщо ви там подивитесь... Так, там 8 пунктів. Да. І туди саме навіть 8 прийшли вишки Бойка. гроші за вишки Бойка, які абсолютно йдуть абсолютно по іншим кримінальним провадженням. От згадуючи ці 8 схем, да, от опубліковані, і там також от вишки Бойка так розгадуються, але знову ж таки ніхто не покараний і ніхто не притягнутий до відповідальності. Так, було і розслідування Сергія Лещенка про те, що було вже подання на пана Бойка від генерального прокурора Юрія Луценка, але все це подання десь пропало на столі або в сейфі генерального прокурора. От і все. І от поточнення, просто поточнення. Якщо б зараз було створене ДБР, воно б займалося ось цим розслідуванням? Ні. А хто б з таких структур мав би цим займатися? По відношенню до цих людей, до генерального прокурора, до прокуратури, це повинно займатися зараз НАБУ, тому що тут є ознаки корупційних злочинів, розумієте? Це не загально кримінальний злочин. Тут зловживання службовим становищем, яке наносить велика шкода державі, і в якому можуть бути корупційні інтереси. А тому тут ситуація така, що це повинно займатися НАБУ. І НАБУ почала цим займатися, але йому дали по рукам. Дякую за поточну відповідь. Перейдемо до ще однієї теми, яку сьогодні хотіли підняти. Терміново створити антикорупційний суд, закликає голова представництва Європейського Союзу в Україні Мінгареллі. Так, за його словами, на сьогодні корупція залишається дуже серйозною хворобою, від якої страждає все українське суспільство. Далі цитата. Ми насамперед повинні зміцнити створення антикорупційні органи, Національне антикорупційне бюро, Національне агентство з питань запобігання корупції та інші, а також терміново потрібно, щоб запрацював антикорупційний суд, про що дуже довго говорять і на чому наполягає Венеційська комісія. Кінець цитати. Також він додав, що наразі якомога швидше треба надати НАЗК усі ресурси для перевірки електронних декларацій чиновників і необхідно скасувати обов'язкове декларування для громадських активістів. Ну, по суті, що і очікувалося. Постійно це затягування процесу. Ні, тут же, розумієте, тут ситуація набагато серйозніша, ніж здається. Тобто вже маємо реакцію голови представництва Європейського Союзу. Це не просто реакція. Була 2 колонки, причому 2 послів 2 ведучих країн. Тобто була колонка посла Сполучених Штатів, була колонка посла Великобританії щодо неприпустимості тої ситуації, яка склалася в Україні з корупцією і з антикорупційною політикою, з неприпустимостю атак на антикорупційної політики. В принципі, посол США прямо сказала, що влада і народ воює в корупційній війні в Україні. І Сполучені Штати на стороні українського народу, але на стороні влади. Розумієте? Тепер же Мінгареллі, Європейський Союз. Розумієте, були заяви перед цим ще від МВФ. Тобто, в принципі, весь Захід дає зрозуміти українській владі, що та ситуація, яка склалася на сьогоднішній день з корупцією, не влаштовує нікого. Не влаштовує українське суспільство, не влаштовує партнерів, не влаштовує донорів, нікого не влаштовує. І або ви щось робіть, або з вами щось зроблять. Тому що так більше не може продовжуватися. Розумієте, ситуація з такою кричущою корупцією, яка на сьогоднішній день є, і з небажанням змінювати ситуацію. Тут навіть не стільки з корупцією, можливо, вона там, а небажанням змінювати ситуацію, небажанням міняти антикорупційну політику. Атака на всі антикорупційні органи, на НАЗК, яке зараз ручне і якими користуються в політичних цілях, на НАБУ, яке почало щось робити і почалися війни, про які ми говорили, там ГПУ і НАБУ, але це не війни, ГПУ і НАБУ, це абсолютно зрозуміло, дати можливість працювати НАБУ в рамках повноцінно в рамках своєї можливості. НАЗК, яке ніяк не може під'єднати там модуль верифікації до системи електронних декларацій для того, щоб в автоматичному режимі робити повну перевірку декларацій. Розумієте, це вже давно повинно було бути з самого початку. І тепер ситуація з антикорупційним судом. Вона ж з одного боку президент каже, я подав проект закону про антикорупційний суд в парламент. Давайте розглядати і швидко приймати
закон про антикорупційний суд, але він абсолютно не відповідає висновку Венеціанки. Замість того, щоб там прописати порядок визначення суддів, щоб міжнародна комісія експертів мала визначальну роль, в законі прописано, в проєкті закону прописані такі норми, в яких ця роль міжнародних експертів зводиться до нуля. До нуля. Порадили Вищій кваліфікаційній комісії суддів, там може просто-напросто, навіть якщо є вето на те, щоб не призначати цю людину з боку комісії міжнародних експертів, та ВККС може подолати це вето. Ну ми вже це ж проходили. Ми вже знаємо, що 27 суддів Верховного суду України призначені, коли на них були дуже серйозні корупційні матеріали з боку Громадської ради доброчесності суддів, яку відбирали. Така ж сама ситуація і тут. Мені здається, що тактика, яка обрана сьогодні з антикорупційним судом, це затягування часу. Причому затягування в безкінечному вимірі. Але все ж таки колись його то створиться антикорупційний суд? Я думаю, що він буде створений після часу? Дуже все просто. Щоб він не запрацював в 2018-му, в першій половині 2019 року. Це в роки виборчих кампаній. Тому що якщо цей суд почне працювати і почне штампувати, ну хорошо, не штампувати, виносити, не можна, щоб суди штампували вироки, почне виносити вироки людям, і не дай Бог туди попадуть люди з президентських кампаній, або з представників президентської кампанії, представники президентської команди, по відношенню до яких дуже багато, до речі, є вже проваджень. Або, не дай Бог, люди, які офіційно займають якісь певні посади в плані президентської виборчої кампанії. Це буде крах. Це буде крах кампанії, крах репутації і таке інше, йти на вибори. І тому цей саме суд будуть затягувати до крайнього часу, скільки можна буде його затягнути, потім будуть формувати точно так же довго. Тому що, знову ж таки, які вимоги прописані до судді антикорупційного суду, то ми таких людей не знайдемо в Україні, які там вимоги прописані. Розумієте? І робота в міжнародних антикорупційних організацій, і робота суддєю, і освіта, і там освіта, робота в галузі права. Там і високі моральні якості. Таких людей просто-напросто в Україні не знайдемо. А коли буде сформований цей суд, коли рішення прийме судова адміністрація, що дві третини суди сформовано, але кількість суда не визначена. Чи яку кількість визначить судова адміністрація цього суду? А підсудність яка цього суду? Там, крім підсудності справ, які підслідні на сьогоднішній день Національному антикорупційному бюро, там ще купа підсудності, є купа складів злочину, які взагалі не відносяться до підслідності Національного антикорупційного бюро, а відносяться до підслідності поліції і Служби безпеки України. Ну це нонсенс. Завалити просто-напросто суд справами, які може розглядати рядовий районний суд. А чим загрожує затягування цього процесу, створення антикорупційного суду у контексті саме від міжнародних партнерів, від ЄС? Ви знаєте, вони, звісно... Вони ж будуть тиснути якось? Ні, я думаю, що вони розуміють це, вони все вже розуміють. Тут ситуація така, що ми втрачаємо репутацію. Ну, не країна втрачає репутацію, країна бореться. А репутацію, на жаль, втрачають очільники країни. Це репутація президента, в першу чергу, це репутація генпрокурора. Само собою, що вони з собою представляють і країну. І тому ситуація з тим, що вони втрачають репутацію, втрачає репутація і країна. Ніхто, без сумніву, не піде на те, щоб скасувати безвізовий режим там для країни. Це неможливо. З технічних там міркувань, да і з етичних міркувань, я думаю, що це вряд чи можна піти, там Європейський Союз ще може піти на скасування візового режиму. Але от на точкові санкції вже по відношенню до наших корупціонерів вони можуть піти. І оці точкові санкції, які зараз відбуваються в різних країнах, по різним справам, по відношенню до наших олігархів, і от те ж сама стаття Аль-Джазіри, яка вийшла, вона ж просто так не виходить, коли практично весь світ починає. А ви подивіться, яка взагалі зараз міжнародна преса по відношенню до української корупції, і до української влади, яка не справилася з викликами Майдана. Це все репутаційні втрати. А репутаційні втрати ведуть до того, що ми не отримуємо інвестиції, ми не отримуємо допомогу. Розумієте? Оце це дуже і дуже погано для країни. Але за це несуть відповідальність її керівники. Знову ж таки, чому саме про настільки багато розслідувань щодо України, і саме в даному випадку оприлюднив саме Аль-Джазіра?
Ні, ну тут важко сказати, чому Аль-Джазіра і звідки Аль-Джазіра взяла ці. Чи так само розслідування міг зробити будь-який інший канал? Будь-який канал міг зробити, будь-який. Це просто-напросто, скоріше за все, хтось дав, Аль-Джазіра знайшла джерело, хто дав цей вирок і все таке інше. От. Тому він же так просто не з'явився в Аль-Джазірі. Да? Там, я не прихильник якихось конспірологічних теорій, але все одно, скажімо так, значить, Аль-Джазіра мала якісь позиції, які вона застосувала тут, щоб отримати цей вирок і провести таке розслідування. От. Але таких розслідувань зараз буде все більше і більше. І зараз преса, ви дуже подивіться, просто-напросто за останній місяць всі провідні видання західні, вони всі пройшлися по українській корупції. І про українській владі, про те, що там нічого не робить для того, щоб приборкати корупцію. І німецька Deutsche Welle так само. І Deutsche Welle, і Newsweek, і, по-моєму, Guardian, і купа ще там, Economist, по-моєму, там ще трохи раніше, Washington Post. Там дуже багато було розслідувань, які, в принципі, стосувалися саме української корупції. І всі ці... Це все сигнали, це ж не просто так з'являється. Це все сигнали для влади, що, друзі, ну, ми все бачимо, ми все знаємо, ми все відчуваємо. Ви ж не думайте, що, в принципі, ви тут такі от вхопили Бога за бороду і можете творити з країною все, що хочете. Тоді стає зрозумілим, от всі це бачать, от сигнал від Заходу, да, стосовно цих розслідувань. А що ж тоді очікувати зараз від влади? Як вони можуть відповідати за цю ситуацію, за ці ситуації розслідування? Є два варіанти поведінки влади. Влада робить вигляд, що нічого не сталося, і веде себе так, як і далі вела. Влада програє вибори, і потім стає такою ж самою гонимою, як влада Януковича. Да? І проти неї починається розслідування, тому що нова влада, яка прийде, тут я думаю, що прийде вже демократична влада, я в цьому впевнений. І влада, яка буде навчена на помилках. Ну, двічі на граблі вже наступати, як би мовити, не дуже варто. От. Або влада береться за голову, от так терміново, Петро Олексійович каже, всі вільні, всі можуть робити правоохоронні органи відповідно до закону, ніхто не повинен порушувати закон, ми зараз тут починаємо серйозну протидію корупції, реальної корупції, але він тоді втрачає своїх прихильників, тому що все це люди, які навколо нього. Повертаючись стосовно антикорупційних органів, ще хотів спитати. У нас їх доволі багато, але, знову ж таки, коли ми будемо бачити вже вироки, повернення коштів і взагалі це не залежить від кількості правоохоронних органів і корупційних. Розумієте, коли ми говоримо про те, як протидіяти корупції в країні, в будь-якій країні, ми вивчали, коли я співавтор всіх цих законів. Про Національне антикорупційне бюро, про протидію корупції. Я співавтор. Хоча зараз стільки авторів законів розвелося про Національне антикорупційне бюро, навіть Луценко. Хоча перший варіант закону ми ще написали, коли він в тюрмі сидів, так відверто кажучи, в 13-му році, на самому початку 13-го року. От. Але ситуація в чому? Розумієте, коли ми вивчали досвід, а як в принципі, в світі завжди протидіяли корупцію, да, потрібно в першу чергу мати відповідне законодавство. Достатньо хороше законодавство, яке там для протидії корупції. Ми маємо його. Супер законодавство. І норми, які встановлюють кримінальну відповідальність, і цивільно-правові норми, які встановлюють там певні санкції по відношенню до осіб, які беруть участь у корупційних діяннях. Ми все це маємо. Друге, що потрібно мати? Потрібно мати інституції, які будуть цим займатися. Ми маємо ці інституції. У нас є НАБУ, у нас є НАЗК. По функціям, повноваженням, по завданням. Це ідеальні органи, які можуть просто-напросто все виконувати. А по факту? А чого ж не вистачає? Виникає питання, а чого ж не вистачає? І коли ми все це, все звести докупи, весь цей досвід світовий, да, не вистачає просто однієї речі. Ця річ називається політична воля вищого керівництва країни. Не НАЗК, не НАБУ, не Генеральна прокуратура, президента, прем'єра, парламента. Оце і є вище керівництво країни. І поки цієї політичної волі вищого керівництва країни не буде, буде імітація. Буде завжди імітація.
Які б в нас не були органи, який б не був добрий там Ситник, яке б не було там хороша Корчак або ще хтось, буде все одно імітація. Тому що це буде все гаситися на політичному рівні. Всі скандали корупційні, вони будуть гаситися на політичному рівні. Не на рівні виконавців, а на рівні політиків. І те, що ми зараз бачимо, це все і відбувається. Воно гаситься на політичному рівні. Воно не дається робити саме на політичному рівні. На політичному рівні йде атака на НАБУ. На політичному рівні взяли під контроль ДБР, НАЗК і таке інше. Розумієте? Не на операційному, там працюють нормальні люди. Але керівник, який відповідальний за рішення, він політично підпорядковується в політикам, і політики не дають працювати. А от ви згадали про ДБР. Які сподівання стосовно цього органу? Стосовно його створення? Ну, на жаль, немає в мене таких радужних сподівань по одній простій причині. Тому що прізвище керівника ДБР ми знали до закінчення конкурсу. Тобто конкурс був керований. Якщо конкурс керований, то говорити про те, що це буде незалежний орган, це вже, ну, знаєте, самого себе обманювати. Тож, і що ми тоді врешті-решт можемо очікувати, якщо вже на старті все таки відбувається? Я вам скажу, що ми можемо очікувати. Чи можна це змінити? Можна, але це змінюється політичними кроками. Це не змінюється кроками написання кращого закону. Не можна законів ідеальних не буває. Можна бігти за якоюсь ідеальністю, да, там, за такого, але ідеальних законів не буває. Завжди можна щось покращити, завжди можна щось там зробити ширше, більше, вище, краще, толстіше, але це не вихід. Виходом є тільки один – це вихід, зміна політичних команд. Тому що тут без зміни політиків і політичних команд, які мають політичну волю, які приходять в політику для того, щоб не капіталізувати власні статки. Ви ж подивіться, як в нас ростуть статки людей, які у владі, да, які вроді би якби політики, а насправді вони бізнесмени. Вони капіталізують свої статки, вони капіталізують свої бізнеси, в них ростуть статки дуже серйозно. Якщо взяти там першу десятку, то в них там вирісло на 40% капіталізація бізнесів, а вся країна всього на 2%. От вам різниця, да? То треба шукати такі політичні команди, які прийдуть і голосувати за ті політичні команди, не за гречку, не за пофарбовану школу або за побудований цей, розумієте, а за роботу законодавців і за роботу президента. Вибирати людей для того, щоб вони працювали там президентом, а не, по суті, по сумісництву бізнесменом і президентом, да? От, для того, щоб по великому рахунку от цього всього позбутися. Тому хочемо чи не хочемо, це не міняється точковими заходами. Це міняється достатньо серйозними заходами зміни системи політичної. Політична система, яка в нас є, клептократична олігархія, вона не заточена на боротьбу з корупцією. Тому що корупція – це її живильне середовище. Це її кормова база. Ви хочете забрати у них корм? То вони ніколи його не віддадуть. Ну, про що ви кажете? Тому вибори. Через це проходила купа країн, через це проходили Сполучені Штати, через це проходила Італія, Сінгапур. Я не буду казати про всі країни. Всі країни проходили через це. Тільки через зміни політиків і політичної системи. Тільки так це вирішується. І про НАЗК хотів вас ще спитати. Як оцінюєте ефективність цього органу? Ну, на 15%. Чому саме так? Ну, дивіться. І знову ж таки питання виникає, що треба зробити? Чого їм не вистачає? Нічого, все в них є. Інструментарія в них з головою. Там же є керуючий НАЗК в адміністрації президента. Керуючий, ви ж чули, що говорила Саламатіна. Одне розслідування, не таке, інше розслідування, не таке, третє розслідування. По одній людині проводиться 3 спеціальних перевірки, що заборонено законом. Але вказівка з адміністрації президента проводити 3, як мінімум, розслідування. То чого їм не вистачає? І в них все є. В них не вистачає тільки те, що керують ззовні і керують так, використовуючи НАЗК як орган політичного тиску. Коли він не буде так використовуватися, буде все нормально. Це в одному з інтерв'ю, пригадую, ви казали, що НАЗК створили таким чином, що зараз ніхто і голову звільнити не може, да, і взагалі ніхто нічого не може змінити у цьому органі. Ні, розумієте, тут ситуація така, що це була задумка така, створити НАЗК, щоб він був незалежний, щоб колегіальне рішення приймалося. Але ситуація, що після конкурсу в НАБУ влада, я кажу, там люди, які сидять, наприклад, там в адміністрації президента, в секретаріаті Кабінету міністрів, які випрацьовують рішення для керівників, для президента, прем'єра і таке інше, вони дуже чітко зрозуміли, що не треба боротися за
людей в призначення. Треба боротися за комісії, які призначають. Якщо ти будеш впливати на комісію, яка призначає керівників цих органів, то ти призначиш того, кого тобі потрібно. Тому що в НАБУ він був цей процес спочатку не керований владою абсолютно. Там на останньому етапі там трохи підкоригували. Влада втрутилась, підкоригувала. Але дуже тихо і дуже спокійно там це важко прослідкувати. Але отже, формування НАЗК, ДБР, формування суду і все таке інше, головне для влади сформувати свою комісію, яка обирає керівника органу. І тоді все спокійно, тоді все хорошо. Дякуємо дуже, пане Вікторе, за те, що долучились до ефіру, за ваші коментарі. Віктор Чумак, народний депутат України, позафракційний, був гостем цієї години в нашій студії. За 5 хвилин в ефірі АТР новини «Заман», а потім знову повернемось до цієї студії обговорювати найактуальніші теми, які стосуються як України, так і світу. Дякую, що з нами.